Сьогодні однією з найактуальніших проблем для нашого міста стала утилізація побутових відходів. Так як діючий полігон ТПВ вичерпує свій ресурс, міська рада кілька останніх років шукає шляхи для вирішення даної проблеми. Зокрема, міською радою розроблено проектно-кошторисну документацію на будівництво нового полігону та сміттєсортувальної лінії. Загальна кошторисна вартість на проведення всіх необхідних робіт складає понад 70 мільйонів гривень. Міська рада неодноразово зверталася у профільне міністерство екології та Державний фонд регіонального розвитку про виділення необхідних коштів. Проте на даний час коштів на реалізацію даного проекту немає. Незважаючи на це, міська рада шукає інші шляхи вирішення питання поводження з твердими побутовими відходами. Зокрема, вивчає досвід інших міст і країн у цьому напрямку. Тому до міста Надвірна було запрошено волонтера Корпусу миру США Алана Янга, який вже 2 роки працює у місті Хмельницькому у напрямку вирішення проблеми поводження з побутовими відходами. 23 травня у міській раді відбулася офіційна зустріч Алана Янга з міським головою Зіновієм Андрійовичем, в якій також взяли участь сільський голова села Пнів Василь Гладиш, перший заступник міського голови Олег Йосипенко, секретар міської ради Тарас Пекарський, волонтер Корпусу миру США Леслі Нолан, начальник відділу архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства Надвірнянської райдержадміністрації, депутат міської ради Тарас Угринчук, начальник КП «Надвірна комунсервіс» Андрій Кіндрат, директор громадської організації «Надвірнянський туристично-інформаційний центр» Володимир Гринішак, директор дитячої художньої школи Жанна Бондаренко та студенти Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Алан Янг презентував для надвірнянців проект «Розумне довкілля», який на даний час реалізовується у Хмельницькому. Ще у 2016 році у місті була створена робоча група на чолі з волонтером Корпусу миру, яка детально вивчала проблему побутових відходів. У процесі роботи довелося відвідати багато міст України та Європи та вивчати їхній досвід поводження з побутовими відходами. Завдяки реалізації розробленої ідеї Хмельницький зумів перетворити проблему зі сміттям на джерело потенційних доходів. 60 років до цього мешканці викидали свої відходи на звалище, де утворювались надзвичайно шкідливі хімічні речовини. І лише нещодавно міська влада почала з цим боротися. Ідея полягає у тому, що з полігону збирається метан, з нього виробляється електроенергія, а за отримані кошти проводиться утилізація решти сміття. Органічне сміття перетворюється у біомасу, яка може бути використана або як добриво на сільськогосподарських ділянках, або як паливо на заводах. З решти сміття можуть виготовлятися будівельні матеріали та товари широкого вжитку. Вже до 2020 року у Хмельницькому планується побудувати сміттєпереробний завод. Для реалізації цього проекту міська влада планує взяти кредит у Міжнародного банку реконструкції та розвитку. Після офіційної зустрічі робоча група оглянула старий полігон міста Надвірна, де були підведені підсумки зустрічі. Мені дуже приємно відзначити, що міська рада Надвірна зацікавлена в розв'язанні цієї нагальної проблеми. Я хочу заохотити місцевих жителів для того, щоб вони сприяли міській раді щодо того, щоб закрити старе сміттєзвалище і розпочати будівництво нового, яке би відповідало європейським стандартам. Мер і міська рада сприятливо ставилися до тих ідей, які були мною запропоновані. Буде створена робоча група, яка буде керувати цим процесом. Дуже рада з того, що зараз видимі кроки щодо розв'язання цієї проблеми, яка турбує всіх мешканців цього міста. Зіновій Андрійович наголосив, що міська рада Надвірної знає, в якому напрямку рухатись. Проте і надалі головним залишається фінансове питання. Адже для реалізації подібного проекту потрібні великі кошти, які, на жаль, міський бюджет виділити не в змозі. Ми вже сьогодні на протязі 5 років зменшуємо об'єми захоронення. Через розміщення сміттєвих зонах баків для вторинної сировини. Сьогодні діє закон України про роздільний збір сміття. Сьогодні є культура. Є роз'яснення, просвітницька робота для того, щоб надвірнянці вчилися розділяти сміття заздалегідь для викиду тих сміттєвих зон. Сьогодні є проблема в місті Надвірні – скупчення, переробки або інша технологія, яка може дати можливість покращити екологічний стан і вирішити саму головну проблему саме в містах України. Бо є 3 проблеми, які на місцях органи місцевого самоврядування з обмеженим фінансуванням не можуть вирішити. Це питання сміття, це питання
доріг, і це питання ті, які можуть повпливати для того, щоб можна було залучити кошти з інших джерел фінансування. Ці три складові впливають дуже на об'ємні фінансування, як питання доріг, так питання саме створення інфраструктурних об'єктів поводження з твердими побутовими відходами. Тому ми неодноразово зверталися до наших партнерів, до міст обласного значення, до міжнародних грантових організацій, міжнародних фондів, до Європейського банку розвитку реконструкції для того, щоб ми могли наш пілотний проєкт, який у 2015 році пройшов комплексну експертизу, який був саме поданий Міністерству екології. Міністерство екології декілька років обіцяло профінансування. Навіть була інформація, що нібито на Надвірнянській міській раді як замовнику робіт було виділено 37 мільйонів гривень. На даний момент це не відповідає дійсності. Жодної копійки, окрім коштів бюджету міста, які були виділені для проєктно-кошторисної документації і для відведення землі під державний акт, не було виділено з Міністерства екології. Тому орієнтовна вартість кошторисних робіт станом на 2015 рік складала 72 мільйони. Розуміючи, при бюджеті міста 35 мільйонів, знайти даний ресурс неможливо. Зрозуміло, що чому така сума? По-перше, площа під новий полігон 10 гектарів. Це відповідна інфраструктура, це транспортні засоби, це надбудови, які дають можливість саме наводити порядок сміттям. Це сміттєсортувальна лінія, яка вартує не один десяток мільйонів гривень. Це типовий проєкт, який дасть можливість перше, можливо, в межах області поводити по нормах, правилах і законах сміття, які дасть можливість зменшити захоронення. Бо основна проблема сьогодні міст, сіл, селища, району – це в першу чергу завіз сміття і технологія, яка може бути використана. Саме Надвірнянський полігон, окрім того, що він вичерпав свій ресурс, сьогодні немає можливості з бюджету міста виділити кошти на поетапне будівництво, на чергове будівництво даного полігону. Бо сміттєсортувальна лінія в рази зменшить захоронення. По техніко-економічних обґрунтуваннях цього проєкту саме більше 40% буде вторинної сировини, яка як мінімум зменшить на 40% зменшення органіки і інших матеріалів для захоронення саме у цих відповідних спеціалізованих чеках чи реакторах чи бункерах. Тому ми зверталися неодноразово про напрацювання і про стратегію розвитку залучення коштів. Тому через волонтера миру, через Леслі Нолан, яка тісно співпрацює з іншими колегами з інших міст, ми декілька місяців тому звернулися до провідного спеціаліста, представника волонтеру миру Алана Янга з міста Хмельницького. Що потрібно зробити з новим полігоном? Окрім того, що потрібно фінансування. Основна проблема сьогодні для того, щоб нас почули в Мінекології, можливо, час зміниться, можливо, і поміняється ситуація з Верховною Радою, де більше уваги через народних депутатів будуть звертати на наш округ. Тому ми надіємося, що в першу чергу запит на Мінекології, він актуальний, але саме основне ми маємо допрацювати по нашому основному пілотному проєкту. Це новий полігон з сміттєсортувальною лінією. Докомплектувати тими додатковими технічними параметрами, які дадуть можливість в першу чергу зменшити захоронення, побільше переробляти вторинної сировини і саме основне подумати про екологію навколишнього середовища. Бо той проєкт, який ми зробили у 2015 році, він актуальний, він має пройти повторну експертизу кошторисної частини в зв'язку з тим, що кожного року зростають ціни. Тому на даний момент створена робоча група, яка в першу чергу дасть можливість детально розібратись з тим проєктом, який пройшов комплексну експертизу 2015 року, і докомплектувати можливість зробити невеликі зміни до цього проєкту. І за пропозицією Алана Янга, саме за допомогою робочої групи, за допомогою його бачення, розв'язати проблему сміття. Буде дуже складно, буде дуже важко, бо сьогодні немає передових технологій, немає зразкових таких типових проєктів в інших містах, навіть містах обласного значення, окрім того, що розміщені сміттєсортувальні лінії, є невеликі установки для спалення під вироблення газу і електрики, які в подальшому реалізують у мережі, комунальній мережі міста обласного значення. А ми сьогодні говоримо про вирішення проблеми в містах районного значення. Ми не стоїмо на місці, тому сьогодні на протязі двох днів саме робоча група напрацювала шлях, бо ми виїжджали на діючий полігон і на ту нову земельну ділянку, яка пропонується
для будівництва екологічно безпечного об'єкту під назвою «Полігон» і злаштування сміттєсортувальної лінії. Людина, яка побачила, що в нас вже щось є напрацьоване, зрозуміла, що цей проект потрібно допрацювати. Будемо залучати спеціалістів, будемо залучати громадськість, і саме основне, ми маємо рухатись для того, щоб чи це кошти будуть державного бюджету Мінекології, чи це кошти будуть грантових проєктів, але ці кошти колосальні, великі і непідйомні для бюджету нашого міста. Тому і напрацьований шлях, який в першу чергу говорить, що крім системного підходу по очищенню міста від сміття, крім того, що всі наміри прикладаються для того, щоб наше місто було ще чистішим, ми маємо думати про те, що в процесі об'єднаних громад цей полігон буде відігравати важливе значення. Ми маємо думати про безпеку, ми маємо думати про екологію, ми маємо думати про прийдешнє покоління, яке ми маємо залишити навколишній світ. На даний час планується створити робочу групу та провести дослідження старого полігону на наявність метану. Наступним кроком буде розробка концепції управління відходами у місті. Алан Янг наголосив, що у подальшому співпрацюватиме з надвірною та надасть всю необхідну методологічну допомогу і підтримку у розробці та реалізації даного проекту. Удачі, надвірна! Я люблю тебе!